вітаю у новинній студії телеканалу ЮА Суми. На Сумщині продовжує підійматися вода в річках. За інформацією Сумського гідрометцентру, вода підвищилась на 5 см за добу. Зокрема, у Пслі, середній та нижній течії Ворскли, в Орелі з повільним подальшим затопленням заплав. На великих річках, таких як Десна, Сейм та Псел, рівень води поки що зростає. На річці Сула та Ворскла вже стабільно протягом тижня рівень води падає. Але поки що всі річки області знаходяться на заплаві, тобто вони затопили заливні луки. На Пслі десь, мабуть, максимальні рівні у нас будуть на цьому тижні. Важко сказати саме в який день. Але ще, можливо, невеликий підйом. Тобто за останні дні, якщо у нас і по 20 см приріст був десь тиждень назад, то вже останні дні по 5 см не дуже піднімається рівень. І, мабуть, найближчий тиждень буде пік водопілля і вода повинна піти на спад. Рівень води у Сумах відстежують з початку березня. За цей час він на гідропосту піднявся на 137 сантиметрів. До небезпечного рівня лишилося ще 26 сантиметрів. На Сумщині прокинулася активність кліщів. Через затяжну зиму та сніговий покрив вони прокинулися пізніше. Як наслідок, укусів в обласних лікарнях поки не зафіксували. В марте не было ни одного случая обращения пациентов с присосавшимся клещом. Следует также отметить, что несмотря на то, что очень долгая спячка была у клещей, может благодаря этому на 15% отмечают зоологи увеличение их численности. Как себя поведут клещи вот в такой ситуации, в такой аномальной весне, непонятно. Они по-прежнему будут представлять очень большую опасность как для животных, так и для человека, поскольку клещи являются переносчиками очень многих заболеваний. Наиболее распространенный для нашей местности – это болезнь Лайма или Лайм-боррелиоз эксудовый. Кроме этого, болезни такие, как толеремия, бабезиоз, эрлихиоз, анаплазмоз и, безусловно, клещевой энцефалит – это все опасные заболевания, которые могут передаваться при укусе клещей. Більше ніж 70% – це буде зміни на шкірі. Типові зміни. Спочатку з'являється пляма на місці укуса кліща, і через деякий час ця пляма збільшується і починає виглядати, частіше за все, кільцеподібна. Більше 10 сантиметрів діаметру, і поступово вона збільшується. Олія або лак для нігтів, як раніше використовували, визивають гіпоксію або задихається, так скажемо, кліщ. І в цей час, так скажемо, весь міст внутрішнього змісту, так скажемо, кліща, в якому буде не тільки борелі, а до 20 різних збудників можуть бути, вони 100% потрапляють в кров і вірогідність інфікування зростає. А механічні способи якраз доречні. Лікують укуси кліщів антибіотиками. Курс триває від 3 до 6 тижнів. Також призначають крапельниці та таблетки. Протягом року людина обстежується у лікаря. Живуть кліщі у всіх типах лісів – у вологих, тінистих місцях. Там, де багато сонця, їх не буває. За 2017 рік близько 200 випадків укусів кліщів. У місті Бориспіль відіграли матчі чемпіонату України з хокею на траві серед дівчат 2003-2004 років народжень. Перша команда сумської з Дюшор «Динамо» тренер Наталія Кукаріна здобула срібло. Вихованки Наталії Ткач та Олени Свістюр з другої динамівської команди взяли бронзу. Перемогу у турнірі святкували господарки поля з бориспільського «Колоска». Ще одна сумська команда ОДЮ США КСД завершила турнір на 6-му місці. Змагалися з армспортом. З 12 по 15 квітня в Одесі відбувся чемпіонат України з армреслінгу серед юніорів, ветеранів та спортсменів з інвалідністю. Сумчани вибороли 8 медалей. Микола Пидоренко став абсолютним чемпіоном у ваговій категорії до 55 кілограмів. Сергій Симиренко дістав перше та друге місця у категорії до 70 кілограмів. Володимир Касьяненко – 80 кілограмів – взяв перше та третє місця. Богдан Клименко посів другу та третю сходинку у категорії 90 кілограмів.
кілограмів. Та Анатолій Саса виборов 2 срібла у категорії 100+. Змагання були відбірковими до чемпіонату Європи та світу. Баскетбольний клуб «Сумдеу» посів підсумкове 9-те місце в сезоні 2017-2018 чоловічої вишки. У серії за 9-10 місця чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги політехніки зустрілись на майданчику з командою «Київбаскет». У першому сумчани перемогли суперника з рахунком 100-82, у другому програли 82-88, але у підсумку перемогли суперника за сумою 2 ігор. І це була остання інформація на цю годину. Підсумуємо першу половину вівторка о 13:30. Зустрінемося на ЮАСУМИ.